Нові ліжка, постільна білизна, пральні машини, сушарки, цілодобова гаряча та холодна вода. Цю будівлю відремонтували для міського центру обліку бездомних та будинку нічного перебування. Коли ми сюди зайшли, подивились, ну, состояння цієї будівлі було жах. Сьогодні ви бачите самі, як тут, яка робота дуже велика була зроблена. Все це благодаря моїм чеським та словацьким друзям. Місцеві кошти сюди задіяні зовсім не були. Красікова розповідає, ремонт робили за гроші приватних осіб. Вони купували меблі та обладнання. Тут є душові, кухня. Крім загальних кімнат, облаштовані кімнати для людей з інвалідністю та для матерів з дітьми. Працює відеоспостереження. Що у нас відбувається у коридорі, в кімнаті для прийому їжі, в пункті незламності. Цю будівлю центру довелося переїхати, бо попередньо зруйнували російські війська. Ніч на 24 березня в будинок поцілили двома ракетами. Одна влучила у кімнату, де проживали переселенці. На той день у нас у тому крилі мешкали 5 чоловік. 3 жінки і 2 чоловіка. Це були 2 сім'ї гражданські і 1 жіночка самотня. Тому на той момент, коли мене вже привезли, то чоловіки вже дістали, а жінки були під завалами. Тому, щоб не гаяти час, учасники опустили мене туди. Я показувала ті міста, де стояли ліжка їхні. Наслідок обстрілу 3 жінки загинули на місці, чоловіки вижили. Будівля центру відновленню не підлягає, додає Красікова. Це меблі з старого нашого центру, де було все зруйновано, і ми, як могли, все ж, ну, спасали наше імущество. Після ракетного удару постійно проживати в центрі людям заборонено. Вони можуть залишитися на кілька днів, каже Красікова. Потім мають їхати до більш безпечних міст в інші області. Нам привезуть такі оці сооруження, як у нас стоять на остановках, на ЖД вокзалах. Тобто тут у нас буде теж це встановлено. Всього з ночівлею тут можуть залишатися 42 людини. Також з 1 жовтня на базі центру запрацює пункт незламності. Анастасія Галасюк, Андрій Резніков, Суспільне новини, Донбас.